та, в якому ніде не було зафіксовано отак от фото чи хоча б імена тих людей, які, які героями України, героями нашої незалежності, та, в усіх містах України теж було, ну я теж казав. І на цьому стенді, я думаю, що їх буде ще декілька, на жаль. Ну, на цьому стенді фотографії, та прізвища, імена, і такі невеличкі історії, хто вони були і хто вони є. А хрест – то символ свободи. Кожна людина, яка носить на грудь, на серці хрест, та от, ну, я думаю, питань немає, чому хрест стоїть тут.